Крестью нашим, Кириосом и Кирбода, и другим святым церквам, что в мире сии честь и здоровье довольни, правоправили слово Твое и истины. Обняли Господи, прощение Шабатряка, начал Саду Слава, и даруй его святым Твоим церквам, что в мире Тебе честь и здоровье, Доволі ти праведно навчав слово Твоє істини. Дай нам єдине уста, єдине серце, славити і співати Пречесне і величне ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині во всячас і навіки вічні. Нашому святі Христу, Господи,
Отца и Сына и Святого Духа, ныне и повсякчас и на веки вечни. Сповідалися і не обвантажені тяжким гріхом, а
були на тих місіях, причащалися, можуть сьогодні всі приступити до цієї святої тайни. Буде причащати п'ятьох священників, трьох тут спереду і одні там при дверах, де сповідають, і другі, третій, наступний священик там, при наступному справному храму. Так що всі зможете спокійно, не поштовхуючи один одного, з належною повагою, побожністю, зосередженням приступити до цієї святої тайни. Приготуваємося духовно і каємося за всі повседневні свої гріхи, аби прийняти достойно Ісуса і Євхаристію. Thank you.
Твоє. Oh,
святих отця нашого Івана Златоуста, архієпископа Пантемграда, і святого пророка Осії, і преподобного мученика Андрея Крицького, чию сьогодні пам'ять звершуємо, і блаженого папи Івана Павла ІІ, якої сьогодні спогадуємо і всіх святих, помилуй і спаси нас, як владик і чоловіка любе. Ці науки були проводжені під покровительством, покровом блаженного папи Івана Павла. Часто ми згадували його вчення, примінювали до всіх тих наших наук, аби їх актуалізувати, зробити дуже близькими нашій дійсності і нашій душі. І відлуння цих святих місій сьогодні ви зможете ще побачити, бо є презентація, інаугурація того очікуваного фільму «Іван Павло ІІ і Україна». Він не прямо вночі завершився і є вже готовий. І тут в храмі ми будемо його презентувати. Тут ще тільки одеж 10 років тому вкрачав на тій ступінці і молився, благословляючи цей храм. І сьогодні через цей фільм знову увійде до цього храму і у цій святій іконі пригадає нам про цей великий дар Бога, який він є для всіх нас. Так що на 6-ту годину вечором запрошуємо вас тут прийти до святині і бути присутніми, коли будемо презентувати цей фільм. Відкрийте двері для Ісуса Христа, не бійтеся бути святими. Шлях Івана Павла ІІ до України. Такий заголовок. Отже, чекаємо вас всіх. А тепер, дякуючи за участь у святих місіях, прийміть це апостольське благословення, яке уділить наш патріарх блаженніший Святослав всім вам і накладе цей повний відпуск на ваші пам'ятки, свічки, олію, ті знамена, хрестики, знамена святого хрещення і святого причастя. Господеві помолімся. Господи, помилуй. За молитвами і за словами Пречистої Діви Марії, святого Михаїла Архангела, святого Івана Хрестителя, святих апостолів Петра і Павла і блаженного папи Івана Павла, нехай помилує вас всемогутній Бог і простить вам гріхи ваші і дарує вам Ісус Христос життя вічне. Відпущення, розрішення і прощення всіх гріхів ваших на всілякий час, справжнє успішне покаяння, серце завжди розкаяне, по праву життя і постійність у добрих ділах, нехай дасть вам всемогутній милосердний Бог завжди нині і до всяк час, і на віки вічні. Свої голови приймаємо апостольське благословення, яке надає повний відпуст вам, всім учасникам святих місій і тим речам, які тримаєте в своїх руках. Благословення всемогутнього Бога Отця і Сина, і Святого Духа, нехай зійде на вас і перебуває з вами завжди, нині по всяк час і на віки вічні. Oh,
сотвори, Господи, многі благі діта. Yeah.
які уможливили перед сьогоднішнє свято освячення дзвонів для цього храму і для цієї обителі. І щоб їм особливо подякувати, нехай будуть прочитані патріарші грамоти. Грамота Верховний архієпископ Києво-Галицький Святослав. Високоповажному панству Євгенові та Любові Блажівським, парохіянам храму Святого Василя Великого міста Київ, з нагоди 10-ліття заснування монастиря та візиту блаженного Івана Павла II в Україну. Мир вам у Господі! Бажаю сердечно привітати вас разом із вами, подякувати Господеві за всі благодаті, які ви від нього отримали. Оцінюючи вашу ревність для Божої слави та добра Української Греко-католицької церкви, вашу жертовність задля виготовлення дзвонів храму Святого Василя Великого у місті Києві, складаю вам сердечну подяку та висловлюю вам признання і похвалу. Нехай милостивий Господь щедро винагородить вас за весь цей труд, даючи вам силу і бажання жити у святості і любові до нього. Благословення Господнє на вас, Святослав, та Київ при Патріаршому Соборі Воскресіння Христового 28 жовтня 2011 року. І такі самі, якими самими грамотами нагороджуються Михайло та Марія Костюк, Сергій та Наталя Плажівський, Сергій Ботвінько, Ольга та Сергій Савуляк, Володимир та Ольга Полоситник, Леонідові Ботнікову, Романові та Марії Шинкову, Андрію Валерійовичу Хохлову, Ользі Бартні, Олегові та Валентині Шухам, Іванові та Марії Троянським, Петрові Белею, Іванові та Зиновії Грущакам, Оксані та Соломії Плажівським, Білозір, родині Білозір Незерським, Богданові та Оляні Бенюкам, Любомирові Добровольському, Тарасові Мар'янському. Тож усім добрим людям, усім жертводавцям, такими, які були, які є і які будуть, нехай Господь Бог щедро винагородить щастям, здоров'ям, намногая і благая рівня.